Друзі, привіт! Сьогодні це знізок в першому році. Перший в цьому році. Перший в цьому році. Він розтає. Що, падає і розтає? Ага. Як сьогодні не будемо ми просто снізком. Зато буде мій з ним народження. А он сніжинки на Юсифу. Стій, Юсиф. Є сніжок на Юсифу, не розтає трошки. А, є. Є. Бачите, трошки є на Юсифу сніжку. Класно. Бачиш? Надо розморозити обратно. Я хочу до себе додому знизу. А він розтане, зайчик, ти не донесеш. Але він холодний. Холодний, бо це сніжок. Сніжок сьогодні в нас. Покажи, ручку розкрий. А він же розтає, прозорий стає. Ну і що? Ну то не розтане. Дивитись, це сніжка. А ну візьми на візьменьку, покажи, ну. Ось. Ух! Жмакається мокрий, да? Так. Холодний, холодний. Оскільки його цього пісочка. Холодний. Холодний сніжок і мокрий. Так, ще раз. Подивіться. Подивитесь, друзі! У мене є сніжок в ручці. Розкрий ручку. Нього. Ого, а його можна? Ні, не можна нямати. Не можна нямати. Покажи, що ти вирвав. Покажи друзям. Вирвав отаку бобочку. Ось такого кущика. Ага. Я взяв от стільки додам. Все, йдемо. Я за до тебе лечу, я лечу, на-на-на-на-на. Ну, показуй, як ти летиш. А я лечу, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Всім привіт, друзі, я лечу, я лечу. Ля-ля-ля, а я лечу, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ось, не знову? Ні. Сніжок! Ні, з водички не збирається сніжок. Щоб водичка стала сніжком чи льодом, треба, щоб було холодно дуже. Мабуть, ку-ку, руку. Може, та собака. Мама, я один загубив. Нічого страшного. Начинай, чотири,
Угу, бачиш, який сніжок лопатий вже йде. Такими лаптиками. І ось Юсиф ось в сніжку. Ось такий рюкзачок в сніжку. Де, покажи. А ти вдома подивишся вже відео. І он парасоля вся в сніжку. Отако в сніжку. А ведь я хочу його забрати додому. А сніжок розтає, зайчик, тому що тепло на дворі, не холодно. Тільки холодний вітер. А так температурка з плюсом, через те він розтає. Додому. Подписывайтесь на канал и ставьте колокольчики.